Насправді, слова пана Спенсера, вони є продовженням політики Сполучених Штатів стосовно України. І я хотів би привернути увагу і шановної аудиторії до того, як буде діяти Трамп, уже будучи президентом. Тому що передвиборча риторика – це все-таки емоції, це намагання знайти своїх прихильників серед багатомільйонної аудиторії. А от робота державної машини – це зовсім інше. І так само, як ми прискіпливо відстежували поведінку Трампа і те, що він говорить на етапі до виборів, треба робити і далі. І продовжувати відстежувати, що саме сьогодні відбувається буквально за два дні, як Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. І мою увагу привернули декілька дуже цікавих фактів, як на мене. По-перше, президент Трамп буквально з коліс включився в роботу, і він уже навіть без інаугурації працює як діючий президент Сполучених Штатів Америки, десь, можливо, навіть відсунувши Барака Обаму. Так от, відбулася вже телефонна розмова із президентом Франції Франсуа Оландом, і там, до речі, звучала тема України. Поряд з питаннями боротьби з тероризмом, Сирія, нуклеарна тема Ірану і положення договору, Паризького договору про кліматичні зміни. Тобто Україна уже, як ми бачимо, входить в перелік пріоритетів президента Дональда Трампа. З іншого боку, це були і розмови з турецьким президентом Ердоганом, із Меркель. І що цікаво, от ви пригадуєте, що Дональд Трамп у своїй передвиборчій риториці багато говорив про те, що він виведе війська із Південної Кореї. У нього вже відбулася розмова з президентом Південної Кореї Пак Хін Хе. І він запевнив, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати цю країну у протистоянні із Північною Кореєю. Тобто, що я хочу сказати, що мені видається, що політика Дональда Трампа буде прихильною до України в разі, якщо Україна сама не зіпсує цієї політики і не зіпсує двосторонніх стосунків із Сполученими Штатами Америки. В цьому, як дипломат, я глибоко переконаний.